Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. На днях Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», прийшла на роботу в парламент в новому образі і відразу ж стала об'єктом номер один для обговорень. 59-річна Леді Ю оновила зачіску і, ймовірно, недавно зробила чергову порцію ін'єкцій краси. Останнім часом народний депутат носила зібране у хвіст пряме волосся і окуляри в іншій оправі, а тепер стала перед колегами зі злегка завитими локонами, зібраними в пучок і в круглих окулярах, які в народі називають «Гаррі Поттер» через схожість з кіногероєм. Чому ж зараз Тимошенко кардинально змінила свій імідж? Політтехнолог Руслан Бортник вважає, що новий вигляд Тимошенко повинен дати зрозуміти, що вона молода, здорова і готова кинути всі сили на боротьбу. Образ сучасної, але суворої вчительки. Можливо, Юлія Володимирівна знову готується до боротьби за посаду прем'єра. Вона намагається продемонструвати, що вона в хорошій формі і готова відновити в країні порядок. Строгість, дотримання правил гри. Ось до чого вона змінює зовнішній вигляд. Також це може бути пов'язано із тим, що вона хворіла коронавірусом. Таким чином, ЮВТ хотіла продемонструвати ворогам і друзям, що хвороба не вплинула на неї і вона відчуває себе досить сильною, щоб продовжити бій. Фахівці, які займаються створенням стилю і іміджу, вважають, що новий образ Юлії Тимошенко хороший, але для політика досить спірний. Локони пристрасті створюють ефект недбалості і скидають пару років, але потрібно розуміти, що в елегантному віці в політичному середовищі підійдуть класичні і чіткі форми, коментує стиліст і художник Олена Тиха. Як на мене, то коса їй йшла саме тому, що була конкретика, ясність. Була гладка фактура і чітка форма, що не суперечило ні статусу, ні віку. А зараз образ несе романтичний настрій – весну. До речі, кучери в певні роки тільки підкреслюють гравітаційні вікові зміни. Прокоментували новий образ Леді Ю і профільні фахівці по волосю. По макіяжу дійсно бездоганна, а по зачісці є питання. Ось сьогодні форма зачіски ідеально підходить її обличчю, але локони краще робити менш виразними, а недбалі пасма заховати зовсім. Правильне поєднання деталей, час і місце їх використання – ознака гарного смаку, каже перукар-стилист, колорист і візажист Олена Колесник. Відомо, що Тимошенко вдається до косметологічних процедур. Над зовнішністю нардепа трудиться не один першокласний фахівець. Особливу увагу лідер «Батьківщини» приділяє своєму волосю. Я думаю, що Юлія Володимирівна точно робить собі мезотерапію волосся. Це ін'єкційна косметологічна процедура, коли за допомогою шприца вводиться безпосередньо в шкіру голови вітамінний коктейль, необхідний для росту і життєвої сили. Один сеанс мезотерапії включає в себе в середньому 200 уколів, розповіла косметолог Юлія Білоус. Над Тимошенко, треба сказати, працюють дуже хороші фахівці. Немає перебору з косметологічними і хірургічними процедурами. Якщо порівнювати її фотографії за різний час, то на них чітко видно, що десь мімічні зморшки на обличчі присутні, а через якийсь час вони зникають. Швидше за все, це відбувається за рахунок введення ботоксу – ботулоксина типу А. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал.